Польські фермери тим часом вирішили припинити акцію протесту на кордоні з Росією. І все через прийдешні великодні свята. Фермери призупинили цю акцію протесту на кордоні з Російською Федерацією у Жеготках, яку вони почали, я нагадаю, у середу, 20 березня. Тобто і тижня ще від цієї блокаді не минуло. Тоді аграрії заборонили і заблокували перетин кордону, пропускаючи по одній машині на годину. Єжи Салітра з правління Вармінсько-Мазурської сільськогосподарської палати насправді був здивований тим, скільки товарів надходить до Європейського Союзу саме із Російської нацистської федерації. Далі я зацитую слова Салітри. Він каже, що Європейський Союз ще не ухвалив рішення про заборону імпорту зерна з Росії до співтовариства. Попри те, що країни засудили напад Росії на Україну, товарообмін з Росією постійно триває. Перевозять багато чого, зокрема везуть газ, і не лише скраплений, бо один водій сказав, що везе метан. При цьому, і попри це, організатори акції цієї розповіли, що блокаду кордону припиняють у зв'язку із прийдешніми великодніми святами. Раніше протестувальники були налаштовані більш рішуче і анонсували блокаду російського кордону щонайменше на місяць. Тому будемо спостерігати за цією ситуацією більш детально. Зараз рухаємося далі по тому, що стосується російських ракетних обстрілів, теж поговоримо. Президент наш Володимир Зеленський у своєму вечірньому зведенні заявив, що протягом тижня росіяни застосували проти України близько 190 ракет, а також 140 шахедів і 700 керованих авіабомб. Зеленський при цьому наголосив, що за понад 2 роки повномасштабної війни не було жодного тижня, коли би Росія утрималася від терору. Я пропоную послухати детальніше, що про це говорить наш президент, а потім детальніше, зрештою, обговоримо те, про що саме зазначає президент, бо йдеться насправді про те, що росіяни виготовляють всі ці повітряні загрози, назвемо це так, далеко не самотужки. І ми робимо усе можливе, щоб нашу цілком справедливу відповідь на цей терор окупаційний контингент відчував так само кожного тижня, кожного дня. Дякую всім нашим героям, які знищують логістику на окупованій території, які очищують Крим і Чорне море від присутності окупанта. Це складне завдання, але поступово наші воїни його виконують. Всі це бачать. Ну і також подякував наш президент силам оборони, які мінусують російський потенціал війни. Каже, що менше путінська система заробить грошей, що сильнішими будуть санкції проти неї та на фізичне знищення російського потенціалу війни, то швидше Україна, наша Європа та весь світ знову відчують спокій. Але тут важливий ще той момент, що загалом за тиждень нарахували, що в комплектуючих до російських ракет, дронів, керованих авіабомб і так далі нарахували понад 7,5 тисяч. Це разом з шахедами понад 7,5 тисяч різних комплектуючих із понад 10 країн світу, з яких росіяни беруть, імпортують ці запчастини і потім, зрештою, вставляють у свою зброю для того, щоб атакувати територію нашої країни. От такою є напружена насправді ситуація, бо росіяни не мають можливості виготовляти повітряні загрози, скажімо так, повністю в закритому циклі самотужки. Вони беруть запчастини, вони, використовуючи треті країни, роблять усе можливе, щоб забирати, відшуковувати ці чіпи, там певні деталі, загалом по електроніці, якщо говорити. Наприклад, як відомо, у Франції вони купують звичайні вентилятори, і, зрештою, ті вентилятори потім ставлять на керовані авіаційні бомби. І один вентилятор їм виходить, ну, я не знаю, скільки він їм виходить, але загалом у Франції його можна купити по роздрібних цінах за 13 євро. Із таких невеликих, здавалось би, деталей, отак потрошки, і зрештою росіяни все ж таки назбирують запчастини до своїх повітряних загроз. І за словами нашого президента, такі загрози потім летять по території нашої країни, бо за минулий, точніше, весь тиждень росіяни випустили по Україні 700 керованих авіабомб, 140 безпілотників і 190 ракет. Це просто колосальні цифри. Це більше 1000 одиниць за тиждень. Лише за тиждень. Це можна тільки уявити. Загалом по фронту, якщо говорити, то наш Генштаб стверджує, що за минулу добу російські загарбники атакували 7 напрямків фронту, найактивніше штурмували Новопавлівський напрямок. Загалом на фронті відбулося 60 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони відбили одну атаку противника
в районі населеного пункту Синьківка, це Харківська область. На Лиманському напрямку наші захисники і захисниці відбили 8 ворожих атак в районах населених пунктів Білогорівка, це Луганщина, і Ямполівка, Веселе на Донеччині, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили теж 8 ворожих атак в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки, це теж Донеччина. Авдіївський напрямок – 10 ворожих атак відбито. І Новопавлівський напрямок – це зараз там наші сили оборони продовжують стримувати ворога. Це найгарячіший напрямок фронту на цей момент. Там наші захисники і захисниці відбили 25 ворожих атак, які здійснювалися за підтримки авіації. Йдеться про населені пункти Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка та Урожайне. Оріхівський напрямок окупанти намагалися атакувати 3 рази, невдало. На Херсонському напрямку не полишають спроб вибити українські позиції українських військових і займаних ними позицій на лівобережжі Дніпра. Водночас, як пишуть у Генштабі, наші захисники і захисниці продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі і техніці, виснажуючи ворога уздовж всієї лінії фронту. За минулу добу авіація Сил оборони завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, а підрозділи ракетних військ та артилерії завдали ураження по 2 засобах протиповітряної оборони, 3 артилерійських засобах і 1 станції радіоелектронної боротьби противника.